62 минулого тижня, 102 цього. Удвічі збільшилася кількість хворих на COVID-19 за останній тиждень. Це дзвіночок до дій. У Закарпатті погіршується епідеміологічна ситуація, як і в Україні загалом. Всі закликання, зустрічання щодо вакцинальної кампанії, щодо єдиного фактично механізму побороти епідемію, немає поки, крім вакцинації. Ми не можемо сказати, що у нас немає позитивних показників, у нас є позитивні показники, але на сьогодні, порівнюючи на мапі України, ми є одні з найгірших по кількості вакцинованих і по темпу приросту, як проходить вакцинальна кампанія. Є тиждень часу спрацювати так, щоб ми з слідуючого тижня не було б нам ганьба не перед своїми дітьми, не перед внуками, що ми знову переходимо на онлайн-навчання, лише із-за того, що не могли старші дяді організувати процес вакцинації. Від 85% вакцинованих у закладі до жодного. У краю нестабільна ситуація з вакцинацією освітян. У лідерах антитопу по вакцинації Рахівський і Тячівський райони. У розрізі міст найгірше вакцинуються у Хусті, найкраще в Берегові. Як наслідок, 170 тисяч учнів краю можуть піти на дистанційну чи змішану форму навчання. Є школи, які мають нульовий відсоток. Це Солотвинський ліцей, Білоцерківський ліцей, Глибокопотіцький ліцей. Тобто вся Солотвинська територіальна громада практично проігнорувала те, що треба провести щеплення. Нелипінська територіальна громада, Хуст територіальна громада, шановні освітяни, і можна ще називати цей період. Будь ласка, усвідомлено віднесіться до виконання своїх функціональних обов'язків. Пам'ятайте, що ми маємо справу з учнями. І не тільки учнями, і батьками. І ми відповідаємо за ту якість. Понад 229 тисяч щеплень виконано в краї. Про перебіг вакцинальної кампанії повідомила його координаторка Вікторія Тимчик. Так, 11% населення отримали першу дозу. 7 з гаком мають завершальний процес. Наразі триває п'ятий етап за підсумками серпня. Порівняно з липнем, темпи вакцинації збільшилися всього на 19%. Тож медики вважають, закарпатцям не варто тягти час і активізуватися. Область забезпечена вакцинами в повній мірі, тобто є достатньо, щоб наповнити мережу усіма продуктами. Якщо говоримо про розріз вакцин, то і комірнаті Pfizer, і AstraZeneca, і CoronaVac є в настільки достатній кількості. Наразі ми отримали більше 100 тисяч доз, що можна забезпечити його наявність на кожному пункті щеплення і в роботі кожного центру вакцинації населення. 217 пунктів щеплення, 15 центрів вакцинації у повному забезпеченні чекають на охочих щепитися. Тобто всі умови створені, справа за малим. Свідомість у краян у формуванні колективного імунітету.